бомбили страшно було. Ну, це 33 бомби на Охтирку скинули. Три вакуумних на частину нашу скинули. Це було дуже страшно. Кожну ніч ми практично не спали. Після часу, після двох були нальоти літаків і бомбили. До сих пор це такий страх, що після часу може заснути невозможно. Рінату Леонідовичу сказати велике дякую, щиро дякую за його щиру душу, за його таку велику доброзичливість, за його допомогу. Хай Господь йому здоров'я подає, і як його кажуть, хто дає, що рука та нього сподіває. Хай йому Господь дає здоров'я, хай йому і прибуток за те, що він людям роздає. Хай йому, кажу, ну як сказати, здоров'я йому і всього самого найкращого, за те, що він допомагає людям. Я міський голова міста Охтирка Кузьменко Павло. Прийшов подякувати, подякувати представникам від фонду Рената Ахметова, хто сьогодні працює і вчора працювали в нашому місті, хто привезли нам продуктові набори, гуманітарну допомогу для переселенців і для декретованих груп нашого міста. Ми давно вже чули про фонд Рената Ахметова, він нам допомагає. І на сьогодні до нас приїхав цей гуманітарний фонд, привіз майже 4 тисячі продуктових наборів, у яких є і продукти тривалого зберігання, і тушонки, все те, що потрібно людям для того, щоб не відчувати оцей біль війни і десь бути хоч трішки захищеним. Щиро дякую вам за вашу нелегку працю.